Як місцева влада боротиметься з поширенням коронавірусу в умовах травневих свят, подивимось на прикладі столиці. З нами на зв'язку мер Києва Віталій Кличко. Пане мер, вітаю. Одразу до запитання. Ви заявляли, що на Великодні свята у Києві запровадять додаткові протиепідемічні заходи та норми. Що конкретно буде обмежено для людей? Доброго вечора всім, вітаю вас. Я хочу сказати, що ми розуміємо, що ситуація трошки покращилась при введенні локдауну, менше за численність захворювань від коронавіруса, але тим не менш, поки що місто Київ залишається в червоній зоні, і по тим показникам, по яким визначається червона зона, це заповненість ліжок з киснем понад 65%, у нас більше, трошки більше, ніж 65% людей, які знаходяться в наших лікарнях і отримують кисень, і заповненість ліжок зараз понад 58%. Хотів би також нагадати, що дуже рано ейфорію впадати, що вже це захворювання за спиною, вже все нормально буде. Я ще раз хочу наголосити кожному, хто нас чує зараз. Будь ласка, здоров'я і життя – це найважливіше. Я розумію, що здоровий хворого не зрозуміє, як і голодний, як і ситий голодного не зрозуміє, але тим не менш, давайте робити все для того, щоб не доводити, щоб не шукати потім ліжка в лікарнях і ні в якому разі не робити все для того, щоб рятувати життя. Сьогодні ситуація трошки краща, але хотів би нагадати, що за сутки сьогодні в нашому місті, в столиці України, померло 30 людей. 324 людини померло за останній тиждень. І всього за час пандемії, вашу увагу, померло від коронавірусу 4445 людей. Жахливі цифри. Жахливі цифри, такі, які нагадують сводки з фронту, але тим не менш, давайте робити все для того, щоб ні в якому разі не потрапити в ці жахливі цифри. Все залежить від кожного з нас, наскільки ми будемо дотримуватися. Пане мер, цифри дійсно жахливі, але потрібно людям сказати, що продовжуючи нехтувати нормами карантину, вони наражають не лише себе на хворобу, вони ще можуть втратити і роботу. Це теж дуже важливий аспект. От, назвіть, будь ласка, чи є якісь цифри, підрахунки, скільки вже коштувала ця червона зона Києва? Які фінансові втрати? Якщо в минулому році у нас втрати нашого міста, ми розуміємо, що зараз ці обмеження, вони боляче б'ють по і малому, середньому бізнесу. Великі втрати люди. Я спілкуюся з ними і переконую з кожним з них з розумінням ставитись, тому що найголовніше, ще раз хочу підкреслити, це здоров'я і життя. Тільки в минулому році 5 мільярдів гривень місто втратило надходження в бюджет. Зараз тільки за перший квартал цього року місто втратило більше 2,5 мільярда гривень. Це великі цифри, але тим не менш життя і здоров'я залишається ключовим пріоритетом. Я переконаний в тому, що ми зможемо і отримати гроші, і знов далі повернутися до нормального життя, але в одному випадку, якщо ми будемо живі та здорові. Пане мер, ну зрозуміло, що ситуацію зараз прогнозувати ще досить складно, але приблизно хоча б можна сказати, ну, ще кілька тижнів у нас буде триматися червона зона. Коли закінчиться карантин? Чи все ж таки ми ще можемо стикнутися з тим, що його будуть продовжувати? Я можу сказати чітко, що обмеження, які ми ввели, локдаун, який введен в столиці, я розумію, що не всі дотримуються, велика кількість людей на площах, але тим не менш, обмеження людей в проїзді в міському транспорті, закриття всіх ресторанів, кафе дало результати, і ми маємо на сьогоднішній день значне зменшення захворювань в нашому місті. Але, тим не менш, ще раз хочу нагадати, ні в якому разі нам не потрібно впадати в ейфорію і казати, що вже позаду всі виклики. Однозначно, зараз свята будуть, Великдень.
Я звернувся до всіх конфесій нашого міста, якщо є можливість проводити богослужіння в режимі онлайн. Якщо нема, дотримуватись ключових правил. Скринінг кожного людини, температурний скринінг кожного людини, яка заходить в церкву, це перше. По-друге, одна людина на 10 квадратних метрів. І по-третє, це дотримання ключових правил, про які, я сподіваюся, знають всі. Зрозуміло. Ну, будемо, пане мер, дякую вам. Будемо сподіватися, що наші глядачі зрозуміють, що це саме той випадок, коли рятування потопаючих – справа рук самих потопаючих. Дуже дякую вам, що приділили нам час. Згодом з вами. Віталій Кличко відповідав на мої питання.